Ще раз доброго дня, шановні члени Чернівецького поліського реформу. Сьогодні у нас таке засідання у вигляді круглого столу, де зібралися представники влади, що відповідають за екологічні нормативи, екологи і, звичайно, шановне панство, ви журналісти. Тема така. Про те, що незаконний забір гравію в гірських річках Західної України вбиває природу та завівшує загрозу повені. Чому вона виникла зараз? 24 квітня проходила екологічна конференція в Києві, де прозвучали деякі дані Чернівецької області та про Івано-Франківську, що після 1 квітня, коли не можна взагалі забір гравію робити, зловили деякі машини. Про цю проблему, про деякі питання щодо там регулювання законодавства, ми хочемо почути. І саме, щоб ви робили кожен свою об'єктивну інформацію. Нашими гостями сьогодні є, власне, Олег Листопад, еколог міста Київ, пан Борис Баглей, начальник Державного управління охорони навколишнього середовища, та Василь Бучак, начальник Державної екологічної інспекції Чернівецької області. Отож, будь ласка, пане Олеже, вам слово. Значить, цей випадок, про який згадала пані Тетяна, нам здалеку про деталі судити важко, я сподіваюся, що колеги більш детально про це розкажуть. Але ми провели прес-конференцію в Києві і зголосилися приїхати сюди. На жаль, є Володимир Корейко приїхати, він зараз працює в парламенті, дуже активно розвиваючи екологічні закони. Те, що зараз період нерест, будь-які роботи, різні речі проводити не можна. І ми б хотіли звернути на це увагу громади, ми б хотіли звернути на це увагу журналістів, які до громади передають цей, як зараз кажуть, можна слово меседж. І хоча б зараз це зупинити, принаймні за кінця нерест. І далі глибше говорити про цю проблему. Зараз є екологічний центр, у нього повноваження, хоча не є представником цієї організації, але ми попросили передати, що зважаючи на величезну проблему згравів в гірських річках західних областей, зважаючи на проблему з піском на рівнинній частині України, екологічний центр започатковує кампанію для того, щоб навести в цій галузі лад і зупинити це розкрадання природних ресурсів. Значить, буквально два слова, чому це небезпечно. Значить, ну, образно, я біолог за освіту, тому такий я дозволю собі образ. Уявіть собі, що річка – це наші артерії, наші вени, да? І вода в річці, здавалося б, найбільша цінність. Ну, порівняти, це наша плазма крові. Це така рідина основа. А гравій і пісок, так званий алювій, це крові частини, оце вже ті там еритроцити, тромбоцити і інші частки крові, без яких кров не працює в багатьох інших випадках. Тромбоцити, наприклад, потрібні для того, щоб часто там зупинити кровотечу і так далі, так далі. Для того, щоб гемоглобін, щоб переносити кисень. Тому якщо в річці немає цього алювія, немає піска або немає гравію, це не річка, це перетворюється на стічну канаву. Значить, крім того, що на цьому гравію багато риби нереститься, крім того, що там живе маса мікроорганізмів, крім того, що там живуть водні безхребетні, важливо, надзвичайно, є роль гравію в очищенні річки. Те, що видобули гравію, і те, що річка перестала працювати як фільтр в цьому місці, це обов'язково подача на нижчі течії. Тут по-хорошому мали б сидіти представники Одеської області, ставати на курячки і просити, зупиніть тут видобуток гравію, тому що у нас там внизу наділяються на водозаборі, приходить вода жахливої якості. Мало того, що є інші проблеми з чистотою води, то ще річка
позбуваючись гравію, не працює як фільтр, не працює як на очищення води. Якщо вода в річці низької якості, на водозаборі низької якості, це означає, що потрібно додати величезну кількість хлору алюмінію для того, щоб усадкувати зважені частки. І це означає, що в воді так або інакше буде алюмінію, яка подається до нас з крану. Це означає, що треба додати величезну кількість хлору для того, щоб вбити мікроорганізми, які багаті на органіку воді множиться. А це означає, що в нашій воді буде хлор. І коли вам представник водоканалу покаже, що дивіться, у нас очищена вода склянця, ось вона прозора, ось її п'ю, ви спитаєте, що п'є його родина щодня. Не один раз на камеру, це можна випити, і тиждень можна попити. А вже після 2-3 тижнів почнуться гастрити, коліти, цистити і так далі. Пити постійно воду неможливо, якщо вихідна вода в річці забруднена. Якщо родину бити, це вже запорожка. Так. Правильно говорить. Захворована алюмінієвий запор. Це небезпечно для здоров'я. Якщо говорити про те, як регулюються ці всі речі, значить, є відповідна стаття 86 Водного кодексу. От, називається проведення робіт на землях водоканалів. З одного боку, там є суворі обмеження. З іншого боку, там є такі, дуже цікаві речі, як дозвіл за спеціальною проєктом проводити розчищення русла і так звані русла зберігання. Це коли треба зробити щось, щоб певним чином там річка щось не піднувала, не руйнувала і так далі. Я не заперечую, що такі роботи, можливо, десь треба пройти. Але питання в тому, що робити з тим гравієм, який виявили тут, що з ним робити. Значить, екологи вважають, що ні в якому разі це не можна забирати з річки. За кордоном є такий досвід. Якщо ставиться гребля, це означає, що ця гребля уловлює весь цей алювій, який йде зверху. До того, хто будував греблю, це західні законодавства зобов'язують забирати цей алювій зверху і вивантажувати нижче греблю, для того, щоб річка працювала нормально. І був такий досвід в Радянському Союзі, на Дністрі, коли проводили регулювання русла Дністра, коли фарватер чистили. То це люди брали фарватері, але його залишали в річчі річки, його вивантажували в річчі частини. Сьогодні в законодавстві такого правила немає, немає зобов'язання залишати це в Дністрі. Але я думаю, що маючи досвід водійської роботи в парламенті, просування екологічних законів, я думаю, що це питання дуже серйозно і це зробити. Що робити, будуватися треба? Да? Завжди випереджаючи питання ваші. Як вийде ситуація з будівельним матеріалом потрібно, куди будуються? Значить, річки не течуть постійно одним і тим же руслом, вони його міняють. І тому в старих річищах залишаються величезні запаси цього гравію, там, де вже на сьогодні річки немає. То нічого не забороняє. Ці запаси розвідані, вони є в державній геологорозвідувальній службі. Нічого не заважає місцевій владі на цих створити сприятливі умови для виробників, які б розробляли ці запаси методом так званих сухих карів. Будь ласка, там, де вже річки немає, спокійно собі відкрили кар'єр, відкритим способом добувається і на ринок виноситься офіційним шляхом. З цього платяться податки, чого не відбувається при всіх цих інших видобутках з річки. От. Тобто місцева громада, місцеві бюджети і державний бюджет отримують додаткові кошти, що в наш час економічна занепаду вкрай важливо. От. Люди отримують офіційну роботу, білу зарплату, знову ж таки відрахування для людей за соціальний захист. І для довкілля це вирішує проблему захисту нічого від цього видобутку гравію. І що ще, до чого я закликав? Тих людей, які купують цей гравій, я закликав їх бойкотувати цей білий гравій і пісок, натомість користуватися легальною продукцією. Якщо її немає, значить, я сподіваюся, що не так довго зробити, якщо є бажання. Кажуть, папір люди, ну, якщо не розсилати все
там з терміном 2 місяці, туди 2 місяці назад, а взяти так наперед побігти по кулу, зараз тим більше нам кажуть, що єдине вікно і так далі, сприяння підприємництву, аби було бажання такі кар'єри в кожному районі, ну якщо там вони є, я не кажу, що в кожному районі, але знаю більшість людей, відкрити і працювали, щоб вони працювали, це абсолютно не так само. Щодо дозволів, я думаю, наскільки це можливо, представник правління Мінохорони здоров'я скаже, наскільки це легко робиться краще за мене, і ситуацію по тому, що робиться на місцях, представники робочої інспекції теж скажуть краще за мене. Ну от коротко, так, якщо там будуть ще якісь питання, то можливо. Ну, поки що запитання, будь ласка, пан Борисович. Ну, з самого початку я хочу подякувати пану Валерію за те, що він приїхав в нашу область. Я не буду з ним особисто здоров'я, але знаю про його роботу і знаю його як порядна принципового громадського діяча. Дійсно, ті питання, які піднімають коло, це надзвичайно актуальне. Я розумію, і ми прекрасно живемо. Ну, ті, хто часто їздить в Київ, бачить, що робиться, коли виїжджати на, скажімо, на Житомирську трасу з Києва з правої сторони. Ціла кавалькада машин з гравієм, з піском, зрозуміло, що вони видобувають незаконним шляхом на Одеську трасу і таке інше. На щастя, в Чернівецькій області такого явища немає. Це свідчить про те, що ми не даремно протираємо свої костюми на робочих місцях. Але, що ви їх не протираєте, що не вкуєте? Але ну, по Одеській області я зразу відреагую, щоб я не забув. Ну, єдина річ, яка це місце, на щастя, на Дністрі у нас ніяких таких незаконних речей не доведеться. З кількох причин. Перша причина, що це в першу чергу річка Промислова. Там гідроакумулююча станція, і якщо би там колись якісь роботи, зрозуміло, що є механізми, є фінансові можливості це все призупинити. Друге, що в нас інша проблема в місті, проблема замовлення. І там для того, щоб добратися до інертних матеріалів, треба як мінімум 4 метри вибрати на мулу, щоб ну, і на Дністрі за незначним виключенням не може бути великих повені і як результат великих наносів. Ну, 2008 рік це було виключення, це, про це окремо. Тепер, що стосується гірських ключок, у нас є дійсно загрози там втрати прісної води на Чернівецькій області, ще довгі роки не буде, це на щастя. Ми маємо 4 таких води у нас на території області, одна велика річка, це Дністер, і 4 великі річки, Буд, Сіре, Черемош, ну і там 28 кілометрів Сучава, в Кутичному районі, основному це йде на Румунську сторону. Зрозуміло, проблема надзвичайно актуальна, і я думаю, що в Чернівецьку область якраз треба їхати за прийняттям досвіду. Є в нас ці недоліки, всі, про що ви згадували, але ті засоби інформації дуже часто показують, як екологічна інспекція говорила цих браконьєрів, які незаконно, маючи механізми власні, видобували гравій. Ну, не спільно їздили на один рейд, ловили, але законодавство побудовано таким чином, що ті ж профільні шанси, я думаю, що Василь Степанович буде детально зупинитися, до цього часу не дозволяли нам це призупинити, бо за, коли 100 гривень чи 108 гривень за штрафу за машину гравію, воно економічного ефекту ніякого не дало. Ми разом з Василем Степановичем розробляли проєкт закону, зміни до закону, щоб санкції були жорсткіші аж до, за прикладом сусідньої Румунії, аж до конфіскації механізмів, до конфіскації власників їхнього транспорту. Є вже певні зрушення, але щоб вирішити ситуацію повністю, ми, на жаль, цим ухвалитися не можемо. Я на попередній роботі мав можливість об'їздити на попередніх роботах. Мав можливість об'їздити пів Європи. Я бачу, як робиться це в Австрії, Німеччині, Швеції. Ми знаємо, як це робити. Знаємо, і я маю напрацювати, як це зробити на законодавчому рівні. На жаль, наш депутатський корпус не дуже сильно приймається внесення змін до закону. Я мав надію, що буде голова комісії, наші депутати місцеві дві Буковини обіцяли, що буде голова постійної комісії з питань екології. Ми її готові були надати це наше напрацювання по внесенню змін на найвищому законодавчому рівні, щоб дійсно
якщо ті люди переживають за майбутнє, колишнє майбутнє нашої держави, щоб ці найближчим часом ці зміни зробилися. Я би не хотів, щоб такі прес-конференції раз в реакції нагадували мені, як проблема з маленькими гірськими річками і електростанціями на них. Ви пам'ятаєте, як напередодні виборів ціла кавалькада майбутніх політичних кандидатів в депутати їздили в Калиш на території Чернівецької області, буде будуватися біля 100 малих гідроакумулюючих станцій. Вже другий рік пройшло. Де станції? Де інвестори? Нічого нема. Так само і тут. Я думаю, що якщо ініціатива Києва ще, то ми дуже вдячні. Якщо хочуть прямо налякати, що в Чернівецькій області надзвичайна катастрофа, ні, тому що перше, у нас діє два легальних кар'єри відкритих, які платять податки, які мають ліцензію. Крім того, у нас завершив уже першу продукцію видали із Пашки. Завод, інвестором якого є великий концерн «Лафарж». Ми можемо поїхати, подивитися на це. Інша справа, тут окремо я хочу на цій прес-конференції на цьому круглому столі говорити, яким способом там було дозвільні документи видавалися, крізь видавалося, це окремо. Це вже сталося, але те, що це підприємство платить податки, буде платити податки, будуть робочі місця, це великі блага. Ми в цьому напрямку працюємо. Є інша проблема. Якщо ви будете мати час, я готовий з журналістами, бо ніхто мене не може звинуватити в тому, що я не робив щось на роботі для того, щоб унеможливити ці речі. Після повені 2008 року, ви пам'ятаєте, я з журналістами об'їздив біля 50 об'єктів, де треба проводити регулюючу роботу. Особливо там, де руйнувалися мости. Я пам'ятаю дискусію тодішніми першими особами області, які казали, що не можна вирівнювати острів, який виріс там 20-метрової висоти тополі і тверди коло моста, виїзді Чернівців напрямку Кіцмана. Чи міст Глинецький, то, я бачу, тут деякі журналісти зі мною виїжджали, то не бачили. Коли зараз, після цієї зими, ви знаєте, який у нас в аварійному стані міст Атака, в найкращому стані міст на Заліщики і на Глибинці. Повна вартість будівництва моста, скажімо, на Глибинці, більше 30 мільйонів гривень. І якби ми цей острів не прибрали за 3 роки, проводячи розконогулюючу роботу, нанесений острів, ну, років 20 тому, на тому острові вже дерева виросли. І оці дерева в 2008 році привели до того, що мало берег зліва і справа. Якщо б ясно з державного фінансування очікувати коштів важко. Але є Дністровсько-Прутське басейнове управління, є екологічна інспекція, ми сіли, комісійно прийняли рішення своїми силами це проводити. Я вважаю, що ми це робили правильно, і у великих заробітків ті фірми, ті структури, які це розробляли, не отримали. Але те, що в 2010 році, коли була повінь, і ми зробили ці роботи, я вважаю, що ми спасли міст новий і при в'їзді в Чернівці і Глинецький міст. Тому розказувати, що ми маємо робити за принципом, скажімо, багатих країн Європи, і ви правильно кажете, греблю, а потім зверху вести цей гравій вниз, так, в ідеалі ми по цьому хотіли. Але коли ми не маємо фінансових можливостей, і писати там, декларувати, і казати, що дайте нам кошти, а кошти ми не отримуємо ще майбутньому років 10, натомість вкладати щорічно хоча б мільйон гривень своїх коштів, ми багато можемо цих речей зробити. Хоча проблема, я ще раз скажу, надзвичайно актуальна. І ми вам дякуємо за це запитання і запитання. І про результати своєї роботи ми готові, я готовий запропонувати вам свою послугу, ми можемо поїхати подивитися. Ще раз скажу, на гірських районах, на гірських річках ми маємо більше 50 об'єктів, де треба проводити розрегулюючу роботу. Скажімо, на пруті в Новоселицькому районі ми можемо мати проблеми, якщо ми не будемо це робити, ми можемо мати проблеми міжнародного рівня, тому що з правого боку берега родючі чорноземи і румунська сторона кожної весни, вірніше кожного літа, коли в нас такі в більшій і меншій мірі є паводки, реве берег. Натомість з лівого боку прут, який б'є в наш бік, забирає нашу частину родючого ринку.
Така ж сама ситуація по Сучаві, по Глибочому районі, на Сирезі, Путильському районі, також є ці проблеми. Тому роботи проводити треба, але там, де ці роботи проводяться, де ведеться несанкціоноване видобуток трави, ми без реакції це не залишаємо. Сорти прокоментують, було озвучено підстав судді, де було озвучено, що було вирізано порядка на завічки, порядка біля 2000 кубів гравія. У п'ятницю працівники державної площі інспекції поїхали на там місці, обстежили. Дійсно, там на сьогоднішній день існує проблема, але проблема вивізки цього гравію була пов'язана з тим, що дана фірма, дана структурний підрозділ, який там є, він мав загартовано буквально 2011-2012 року. Звідки таку кількість гравію представити собі це порядка біля 300 машин, практично за 3-4 дні, практично це треба працювати круглі сутки, практично це вивезти неможливо, цього там не було. Тим більше зустрілися працівники з голови сільської ради, він про даний випадок нічого не знає. Що стосовно людей, які підняли дане питання, ну правильно, підняли питання з одного боку, а з іншого, структура, яка сьогодні там ще не має дозволу на проведення розвитку очисних робіт, перекопала всі в'їздні шляхи, які були до даної річки. Цим самим призупиняла повністю, що бувають випадки, коли бажаючі на транспортних засобах, а також на там, трактор, вони заїжджають на річку, погрузили і вивезли. Це, можна сказати, так, чорний ринок. Дана структура, яка там є, яка хоче займатися, я знаю, що подала заявку по своєму природних ресурсів, хочу наголосити, що Державна поліція інспекція не надає ніяких дозволів на проведення робіт по руслоочисних роботах на річках, а тільки проводить контроль за правильністю проведення даних робіт. І тому то випадки, коли територіальна громада частково десь піднімає питання, що там вивозиться гравій, це пов'язано у нас і в Херсаївському районі, у нас є зараз у Вижницькому районі, тому що тими підрозділами, які законно сьогодні не спроводять руслоочисні роботи, вони сплачують цей податок і вони несуть охоронні зобов'язання за ту територію, яка за ними закріплена. Що стосовно тепер роботи державної екологічної інспекції? Я можу вам навести простий приклад, що було в інспекції, починається з 2010 року. У 2010 році було затримано 1050 осіб, які займалися несанкціонованим вивозом гравійної піщаної суміші. 2011 рік – 468, і в 2012 році – 247 осіб. Напевно, ці цифри говорять про те, що стає невигодно сьогодні вивозити гравійну піщану суміш. Перше, чому? Якщо раніше штрафні санкції складали на фізичних осіб сума 68-102 гривні, то на посадових 170-238, то з 2012 року сума штрафних санкцій на громадян складає 255 до 500 гривень, на посадових осіб від 500 до 1700 гривень. З 2012 року нам також вже є затверджена методика Кабінету міністрів, де за один куб гривень піщаної суміші нараховується збитки із розрахунку 200 гривень. Тоді давайте порахуємо. Умовно говоря, КАМАЗ 7 кубів, 7 на 200 – 1400, і плюс ще 500 – це 2000 гривень штрафних санкцій. Стримується чи не стримує? Я хотів би сказати, що стримує. Тому що за яку ж суму тоді потрібно продати КАМАЗ гравія, якщо штрафна санкція складає вже порядка біля 2000. Так, я з вами погоджуюся з тим питанням, що не завжди можна піймати того чи іншого порушника, який, що? Відпустити. Як розумієте, відпустити, я зрозумів, як можна піймати, тому що представте собі, що сьогодні система мобільного зв'язку дає можливість попереджати тих, які займаються не тим, чим потрібно, порушення продовження законодавства. Чи не встигли інспектора виїхати з території інспекції, як практично вже там, мовно говоря, у нас такі злачні місця, як Стрелецький кут, Бурдії, Глибниця, і тут, наприклад, за Іспас, є питання. Тому ми пішли іншим шляхом. На протязі довгого періоду часу мусилося питання по громадських інспекторах.
горнострій інспектор. Починаючи з січня 2013 року, сьогодні небайдужі громадяни майже з кожного населеного пункту, який є на території нашої Буковини, ми оформляємо їх громадськими інспекторами. Що вони мають право зробити? Вони мають право скласти протокол, а винести постанову за проведення притягнення відповідальності практично вже проводить державна екологічна інспекція. Але це проводиться в тих населених пунктах, де голова сільської ради, де територіальна громада, де депутати селищної сільської ради не байдужі до цієї проблеми. Я скажу, що сьогодні та кількість інспекторів, яка вже громадських на громадських засадах є в державній екологічній інспекції, складає порядку біля 100 чоловік. Багато це чи мало, ну, час покаже, тому що окрім того, що тільки оформити як державна екологічна інспекція, з ними треба провести роботу, їх треба взяти з собою, щоб показати, як на практиці це все діло проводиться, і щоб ці люди десь не зловживали посвідченням, що вони можуть розшивати той чи інший бізнес, умовно говоря, реальний бізнес на території нашої області. Тепер, що стосовно проведення руслоочисних робіт, я хочу сказати, що на сьогоднішній день, йдучи до вашої зустріч, поспілкувався з керівництвом посильного природних ресурсів, ні одна жодна структура не має дозволу на проведення руслоочисних робіт на території Чернівецької області. Сьогодні проведено обстеження тих чи інших ділянок, і я підтримую свого колегу Бориса Михайловича, і можу запитатися у жителів села Лентівці, якщо в Лентівці запитатися, чи потрібно було зняти ці наносити вище моста, нового моста, чи не потрібно, тому що ті роки, коли був паводок, ми бачили, який, в принципі, був негатив. Що стосовно, скільки вибирається гравійно-піщаної суміші, ну, враховуючи, що не є достатнє фінансування, дійсно, частина гравійно-піщаної суміші йшла на реалізацію. Реалізацію за ті кошти проводиться оплата, сплата сільській селищній раді відсоток, сплата басейну управління водних ресурсів, де за рахунок цих коштів вони проводять подальші свої роботи. Ще хотів би наголосити те, що штрафні санкції, починаючи з 2007 року, тільки коли я приступив до обов'язків головного інспектора державної екологічної інспекції Чернівецької області, мусолися, що будуть підняття. І все ж таки завдяки спільним зусиллям управління, інспекції і обласної адміністрації нашої все ж таки було досягнуто тих показників, які перед цим я вам сказав, що шанси підняті. Тому що були випадки, для мене було дивно, 102 гривні сплатити з КАМАЗа, порушники говорили, не можемо сплатити наперед. Сьогодні практично я би сказав, що речаги впливує. Можливо, немає тої достатньої мобільності, можливо, не все робиться, проблема є, існує, ми знаємо, в принципі, працюємо, але відкриття дійсно сухого кар'єру, сухих кар'єрів, які могли б забезпечити територію нашої області будівельними матеріалами, в принципі, це актуально, і будівництво прекрасно розуміє, що зупинити неможливо, і відкриття сухих кар'єрів, воно є дуже доцільно на нашій території. Я хочу вас тоді просунути, може, репліки хочете, будь ласка. Доброго дня. Громадська екологічна організація «Аквабук». Поки що на сьогоднішній день голова громадської ради при державному управлінні охорони навколишнього природного середовища. Ну і також громадський екологічний інспектор, сподіваюся. І член Національної спілки журналістів України Єлена Петрів. Роками на громадській раді це питання не слухайте. Зрушення деякі є в позитивну сторону. Так? Ну, по тих даних, що сказав пан Дучак, кількість цих порушень зменшується. Але як крали, так і крадуть. Так? Я тільки так це називаю. Так? І для того, щоб зменшити, а крадуть тому, що не завжди бачать, що ці порушення є. Ну, приклад можу привести такий. Заборонено обмінювати валюту на вулицях, так? Всі знають, де це можна зробити. Всі бачать, тільки хто повинен це припиняти. Значить, для того, щоб громадські ради були пропозиції багато різноманітні. Але я вважаю, що потрібно підняти громаду. Повинна бути гаряча лінія цілодобова, щоб той, хто бачить це, міг швидше повідомити в екологічну інспекцію,
ніж той, хто порушує, між собою повідомити. А то виходить так, що порушників раніше повідомляють, поки екологічна інспекція вийде, слідів вже нема. Обговорювали ми неодноразово це. Обговорювали, ну і що з того, раніше було так. Виявляється, що екологічна інспекція починає працювати з 9 години ранку. А крадуть до цього часу, і вони знають, коли треба красти. Тому, мабуть, треба зробити в таких гарячих точках цілодобове чергування. З працівників інспекції. Хай не буде ненормований робочий день, але якщо хочуть це зупинити, цей злочин, то треба йти тільки на такі кроки. Бо якщо працювати з 9 до 5, то і пан Олеже також не буде нічого. Я з великим стажем багато разів повідомляв екологічну інспекцію про ті випадки, куди інспектори не доходять, тому що вони їдуть на машинах. А коли ми ходимо пішком, ми це все добре бачимо. І купи сміття побере на крючок, і той же самий грабі вбере. Тому я пропоную так. Одним із радикальних методів може бути цілодобове чергування. Це раз. А гаряча лінія, які повинні знати... А де чергування, перепрошую, на об'єкт? Зараз я скажу. Саме. Те, що зараз буде збільшитися кількість громадських інспекторів, це дуже добре. Це дуже добре. Так? Значить, це може бути дієвим заходом. Але якщо б хотіли припинити це, то це ви припинили давно. Значить, особливого бажання нема. Особливого бажання нема. Ну, громадська організація завжди була для того створена, щоб державним організаціям не солодко жилося. Ми питання це порушили неоднаково, неодноразово вже, і тому я кажу, якщо буде бажання у тих, хто повинен це контролювати, то буде бажання не тільки виконувати свою роботу від до, а буде, ми переживаємо за стан річок, за стан довкілля, щоб пили діти наші чисту воду і в Одесі, нижчі потечі також, то це, цей злочин можна припинити. А де чергувати? Та всі знають, де вибирають гравій. Нема такого, що вчора тут не вибирали, сьогодні приїхали, вибрали. Це ж лопатами, правда, також грузить. Так? Лопатами також грузить. Але грузять і кажуть до початку робочого дня. І, як то кажуть, прекрасно знають, де це можна робити. Відносно сухого видобутку біля Чернівців вже змінили русло прута. Змінило русло прута, прут пішов під гарячий банк, хто це знає, хто пам'ятає. І також досить велика ділянка є сухого русла. Також можна, але там десь ніхто не вибирає ще. Ну, але так. Але я кажу, якщо буде бажання цей злочин припинити, то він буде припинений. А якщо ні, то будуть розмови знову десятки років, це проводиться. Я світло по цих розмовах. Дякую. Я дуже коротко. Я очолюю комісію при громадській раді при обласній державній адміністрації з питань молоді, спорту і екології. У нас вперше в цій комісії нема представників екологічних. Далі в громадській раді при обласній адміністрації немає екологічних організацій. З чим це пов'язано? Ну, важко сказати, але мені здається, що ну, я знаю, що про екоінспекції існує також громадська рада, вона досить активна. Мені здається, що потрібно активізувати цих громадських активістів. Раніше, наприклад, була екодружина, так? Тобто цих людей, які будуть експортерами громадськими, теж якось може об'єднувати, проводити якісь методичні навчання. Тому що ще недавно, десь років два назад, ми пам'ятаємо той скандал, який був в Стрілецькому куті. Пам'ятаємо, коли люди, громадяни, просто перекрили дорогу і не пускали, ви пам'ятаєте цей скандал, не пускали просто ці машини. І, ну, слава Богу, мені здається, вже відтоді фактично ніяких там дій не проводиться, так, по виїмки гравити, може проводиться. Але мені здається, що перш за все це мають бути небайдужі громадяни. І тут велику роль треба віддати все-таки громадським організаціям, які повинні виховувати таких громадян. Ну і звертаюсь до Бориса Михайловича, якщо є якісь пропозиції не тільки до обласної ради, я готовий ну, ініціювати через громадську раду при обласній державній адміністрації розгляд питання екологічного, в тому числі питань урегулювання виїмки гравію, очистки і так далі.
нема проблем. Просто дійсно якось так сталося, що при громадській раді вроді є комісія, яка відповідає про екологію, то вони екологічні організації там. Ну, мені приємно було чути, що інспектори громадські екологічні запрацювали. Київський екологічний центр, інші організації, я в тому числі з Володимиром Борейком, 13 років домагалися того, щоб повернули право екологічним інспекторам складати протоколи. До 2000 року таке право було. У мене були посвідчення в кишені і громадського інспектора, і мисливського, і школи природи, і ми працювали чудово в складі дружин, в тому числі про яких тут згадували. У 2000 році комусь здалося, що це заважає перебувати країну. Таке право відібрали, і 13 років його домагалися повернути. Нарешті в законі 10218 поданим депутатом Кришниченко, після півроку майже нещоденного спілкування вдалося це право відновити. Я радий, що ми недавно працювали, вам це допомога є. Це з приємного. Значить, з неприємного хочу сказати таке. Колишній закон, він є колишній закон. Ми можемо до нього ставитися так. Це його не змінить і не відмінить. Якщо немає у нас сьогодні грошей, щоб зробити руслорегулюючі роботи за державний кошт і залишити в річці цей гравій, ми заплатимо завтра. Або наші діти заплатять втричі, в 10 разів більше, після завтра. Наводжу вам факт. Поспілкуйтеся з гідрологом. От сюди. Звертайтеся на кафедру, може географії вам допоможуть. Як ні, шукайте в інших місцях. Рівень річки, рівень Чернівців, внаслідок видобутку гравію, впав на 1.5 метри. Що це означає? Ті, хто тямить в екології, це означає, що рівень ґрунтових вод, відповідно, пов'язаних з річкою, впав на 1.5 метри. Це страшні речі. Найбільший дефіцит вже сьогодні. Щодо того, що сьогодні в річках Єгерських вода, це сьогодні. Питання про завтра вже стоїть. Україна – воду, дефіцитна країна. Гравій, будівництво. Ні. Глиняні кар'єри, цегли, будуйте з цегли. Тому що вже завтра ця проблема постане. Яке було минуле літо? Ви бачили, яке було минуле літо? Так от, наступні 30 років, згідно даних Інституту гідрометеорології Українського гідрометеоцентру, наступні 30 років ми будемо мати довгі, холодні, сніжні зими і будемо мати жарке, сухе, спекотне літо. 30 років. Що буде з цією пологою, яка сьогодні є, завтра? Це величезне питання. Тому водність річок – це повинно бути питання номер один. Це повинно бути питання державної води. Я не знаю, що там обговорювалося, нема поки що в пресі, але у вівторок Рада національної безпеки і оборони, за моїми даними, мала обговорювати саме питання води. Я не знаю, що обговорювалося, що вирішилось, ми це ще почуємо. Але це говорить, що все-таки починає звертати увагу керівництво країни на ці питання. Коли воно спуститься звідти, в якій формі сюди, про те, що ці машини, які вибирали, от вони прикрилися, ми почули, що ці люди, які забирали гравій, прикрилися тим, що начебто вони там в портах зберігали з 10-го року. Де вони зберігали? В річці чи річки. Чого ви туди заїхали в нерест? У вас що, не було іншого часу? Якщо вже це так, я не буду, взагалі не буду казати, але якщо це так, чого ви заїхали в річчі? Сюжет подивіться наших колег з 1+1 по цьому, зайдіть в інтернет, це не так важко знайти. Ви подивіться, видно, вони їдуть по річчі чи річки. Це що? Нормально, в некстовий період. У нас риби вже немає. 3% залишилося тих запасів, які були від того, що ми мали царські Росії в Україні. Розумієте? 3% в рибі купалися, це була нормальна страва. І коли був піст, їли рибу. Що зараз? Хто міг що їсти? Ну, давай по місці теж їдь рибу. Але нема риби в країні, нема. Куди вона ділася? Там і туди вона і ділася. Закопана в фундаменти в вигляді цього гравію. Сьогодні ми економимо копійки, завтра ми втратимо мільйони. Тому я розумію, що дуже важко працювати, коли з усіх боків тисне керівництво області, якому треба отримати економічні показники. Я розумію, що тиснуть бізнесмени, яким
треба от сьогодні зробити свій бізнес-проєкт. Ми пам'ятаємо слова Леніна, який казав, що вірніше Маркса, який казав, що дайте 100% прибутків капіталісту і нема злочинів, які він не піде. Що це? Маркса, так, дякую. Нема в мене питань до колег, які тут сидять, я розумію, які по моєму працюють. Але з іншого боку, і у нас немає іншого виходу, як з свого боку тиснути і домагатися, щоб права природи, а відповідно наше з вами благополучне майбутнє було на першому плані. Ну от, якщо говорити так коротко, тобто ці всі речі, ще раз підкреслю, гравій має залишатися в річці, кошти не такі великі, техніка, до речі, я вам скажу, управління водних ресурсів надзвичайно потужна техніка. Вони допомагали розчищати замости, у них потужна техніка будівельна, у них такі там грейдери, у них такі там монтажівки, що ой-ой-ой, куди цим фірмам, які займаються от, за вартість гравію, рушили революційну роботу. Треба, заклали кошти в бюджет, не такі насправді великі кошти, техніка вже є, це фактично гроші на оплату праці, на бензин. І ще раз кажу, ми втратимо набагато більше, якщо не знайдемо цих коштів, ніж якби ми заплатимо цьому ж управлінню водних ресурсів, додаткові гроші знайдемо. Вони тут гралі розчистять, щоб не руйнувалися ці споруди. От, на місці рідніше не можу і не маю права побувати з Києва, вказувати те, що робити, ви знаєте, десь краще. Але те, що гралі має залишитися річці, це 100%. Як кажуть, є така приказка, ми настільки багаті, що дозволяти собі купувати дешеві речі, так от ми настільки багаті, щоб дозволяти собі економити ці копійки на цих роботах, щоб гравій з річки виймати і потім мати величезні проблеми. Можу. Будь ласка, так. Я хотів сказати, що, перше, на колишній інспекції тиску ніякого немає з боку. Перше, є співпраця, то якщо б не було до співпраці, то все ж таки до сьогоднішнього дня платили би 102 гривні з КАМАЗа наперед, так і сидіти, розумієте? Це перше питання. Друге питання, що ви сказали про Стрілецький кут, дійсно, це була там серйозна проблема. І тільки тоді спільно, коли територіальна громада перекрила дорогу, я був присутній, депутат обласної ради, була створена комісія. До сьогоднішнього дня сказати, що повністю відсутні, що там не вибирають гравій, не можу сказати, але того, що було, практично де немає. І це говорить про те, що територіальна громада, громадські інспектори, державна поліція інспекція, управління спільними зусиллями практично можна, ну практично можна навести цьому план. І плюс відкриття своїх кар'єрів, яке було сказано про. Там є активні громадяни, просто от їх на них одразу треба оформляти громадсько-екологічні інспектори. Виходу ситуації, виходу багатьох виходів ситуації, я якраз доповідав на сьогоднішній нараді про стан заповідних територій нашої області. І ми ті пропозиції, я ще раз скажу, я думав, що буде хтось з депутатів, які готові потрапити, про розширення меж національних парків, і одні, я не вірю, голову тоді на комісії, коли ми приймали рішення на околі ради, коли ми приймали рішення про те, що розширення меж національних парків за рахунок берегової смуги, які на сьогодні належать до керівництва, вони навіть не до керівництва належать, вони були нічинні. Так, вони не видно, не мали вияснення меж натурі, ми готові взяти весь берег всіх річок, великої і середніх річок на території області під заповідний фонд. Тоді взагалі доступ до на території національного парку готується зовсім іншим законом. Там стан цих жорсткіший порівняно з тим, що навіть на сьогодні має екологічна інспекція. І ну, такими зарегульованими методами також треба рухатися і вирішувати цю проблему. Рухомі запитання більше, будь ласка. Будь ласка, Даня. Я хочу голосувати про закритий фонд. Якщо тільки в 2012 році у нас була методика про те, що наукові збірки 200 гривень з куба, то просто за спільну фонді вона була і до того. Це умовно говоря, наприклад, в Сторожинському районі у нас були розрахунки, які склали порядка більше 200 тисяч, що просто за спільну фонді проводилося вибірка несанкціонованого рівня піщаної сонячні. Зараз можна відповідати. Будь ласка, Світлана. Ще прокритизуйте, будь ласка, ситуацію в Пісківці. Що там відбулося? Це
п'ятницю, я прокоментую, в п'ятницю виїжджали після того, як було озвучено засіб масової інформації, що там було вивезено з річки порядка біля 2000 кубів гранітної піщаної суміші. Наші інспектори виїхали за населеним пунктом і особового сільської ради. Я коментую, що вивезти таку кількість гранітної піщаної суміші, це потрібно порядка біля 300 машин. Це фактично... Ні, з річки були сліди, що в руслі були транспортні засоби, але не в такій кількості, там, можливо, десь порядку ні, були порядка 30-40 кубів. Остальне, дана структура, яка там працювала до цього часу, вона захаротувала, ну, 50 тисяч кубів, говорить, сказали, що в минулі роки, коли вони мали відповідні дозволи, проекти, коли проводили ці роботи. На сьогоднішній день ніяких дозволів на території області немає, вони не погоджені з цим. Вони забрали грабі закону своєї площадки, яка була в них закантована минулі роки. Якщо я не помиляюся, там працює підприємство під назвою Нерудпром. Нерудпром. Ми перевіряли дане підприємство і минулі роки. Я б сказав, що там були також до них, вони також притягалися до відповідальності, тому що в них були порушення, але в даному випадку, що на минулому тижні було виведено така кількість гравію, я гривень печати суму ще зрізки, вона трошки не шкодає якісь. Тобто ви говорите про створення інформацію в боку відповідальності, так? Я повторяю, що 2000 кубів вивезти за 2 дні 300 транспортних одиниць села, про що не знає голова сільської ради, про що він зустрічав. І ви його не знаєте? У нас такої інформації не було. А чого ми повинні були знати? І в мене ще питання до пана Листопада. Олег Григорович, а куди дівати граді? Ми річки його не забирали. Просто надо рибати, якому поліграти. Русло чесні, русло чесні. І його взяти, і куди його діти? Пан Павлей колись говорив, що треба верхів'я вести в гори. Так? Треба його спалувати. Укріплення, берегоукріплення, те, що ви кажете, басейн і принцип управління.
Друге, гадувати, залишати для запасу у випадку, якщо буде, не дай Боже, ковід, і треба буде знову ж таки укріпляти в іншому місці гри. А возити на вес, звідки він прийшов, ну це ж на мінімум, це серйозно. Так, пане Зубик каже, що возити треба на вес. Пан Листопад сказав, що використовувати град, в принципі використання має бути басейнами. Тобто там, де треба, з тої річки, грав і брати і використовувати. Це я мушу журналістів покарати. А тепер я хочу сказати найважливіше. Можливо, не мав би я і мене за це погодився і поговорити. Найбільша проблема, коли керівництво будь-якими процесами починається і закінчується в Києві. Це неможливо. Якщо не відбудеться децентралізації влади, нас чекає ще гірші проблеми. Тому що голова адміністрації, він розуміє краще проблеми, ніж будь-який міністр. Будь-який заступник, який веде кураторство по тому чи іншому напрямку, він краще розбирається за ситуацією за заступників міністрів. Тому, а на сьогодні, говорячи, це не перший кабінет міністрів, не перший орган центрального виконавчої влади, говорячи про децентралізацію, забирає на себе функції. Це особливо ми відчували в нас. Почекайте, якщо мені міністр буде розказувати, що робити, і він мене бере на роботу, я кого буду слухати більше? Того, хто дає роботу. І зараз, на щастя, думаю, що ця робоча група на кабінеті міністрів дійсно перейде до реальних справ, де будуть перші кроки зроблені. В тому числі і цілий ряд структурних підрозділів планують передати на обласне підпорядкування. Тобто це має бути обласні структурні підрозділи. Тому що будь-якого начальника управління, громадська рада, ви розумієте, ми раз в 3 місяці збираємо громадську раду. Мої співробітники, мої заступники більше бояться, що прийде Єрема Юрійович зі своїми колегами і буде питати за роботу, ніж мене. Бо вони не за то гроші не отримують. Вони боляться і вони переживають за це. Тому що, як я ще раз вам кажу, якщо не відбудеться децентралізація влади, ну, громадськість – це добре. Але якщо неактивні громадські організації, це мій принцип такий, бо я свою роботу, я також за освітою, як і Олег, біолог. Я свою старшу громадську організацію, яку я створював, це були в 87-му році саме екологічні організації. І так, в 87-му старша громадська екологічна організація була створена. Сандряков. І тому ці речі, якщо я закінчу тут. Якщо не працюють, ну, не є присутні громадські організації та збирачі органів, це добре, тому що нормально працюють виконавча влада, нормально працюють державні інституції. Якщо державні інституції працюють погано, тоді активізуються громадські. Згадайте, що в нас відбувається, коли ж була активізована громадська організація? Після Чорнобильської катастрофи екологічної. Чому в нас у 88-му році був бік популярності екологічних організацій? Тому що у нас була опеція, у нас була чернівецька хвороба. І тоді купа громадських організацій прибувала. А що до політиків тільки пішло? Давайте, будь ласка, п'ятий канал. Підсумовуючи все вище сказане, так, чи могли б ви тезисно сказати, що реально робиться? Тому що проблема є просто тези. То. Що наразі? Краще, впорядковано в області, впродовж останніх 5 років. 2008 року впорядковано процедуру проведення розпорядовуючих робіт. Там ціла процедура. Дозвіл на проведення дає управління екології після обстеження всіх об'єктів, де треба це робити. Раз. Після того Істопсько-Прутське басейне управління разом з нами виїжджає і актує спеціалістами, заручними науковцями, що треба робити. Наступним кроком виготовляється проект. Лише після того затверджується першим заступником голови адміністрації про це, що це треба робити, і хто це під керівництвом Дністровсько-Прутського басейного управління буде ці роботи проводити. Другий етап – це більш робота моїх колег Василя Степановича. Це коли вони проводять перевірки і не дозволяють будь-кому заїжджати на ту територію, де мають проводитися руслорегулюючі роботи. А то, що вони будуть проводитися, це очевидно і це треба робити. І третій, найважливіший, ми зробили все для того, щоб всі відкриті кар'єри в Чернівецькій області працювали. І повірте мені, я не хочу тут вам розказати, які ми мали труднощі, але для того, щоб отримати, ми сприяли все.
щоб люди отримали ліцензії. Це Новоград'янський кар'єр відкритий, це Непологівський кар'єр і це Іспавський кар'єр. Якщо ці структури будуть працювати і будуть працювати ефективно, набагато вигідніше те, що сказав Василь Степанович, не їхати красти, тому що куб гравію легально коштує 38 гривень зараз. А гірші штрафні санкції за куб гравію 50, чи 200, 4, 5 разів більше. Тому людина знає, що її зловлять, і він за те, що купи там заплатити 600 гривень, йому гравію, машину гравію, там як на будівельні, чи дві машини гравію вистачить. А він лише за одну машину гравію отримує 2000 гривень штрафу. Це невигідно і завдяки вам, в тому числі журналістів, вже багато людей це знає. Ну і активна робота, висвітлення в засобах інформації, тому що немає нічого гіршого, коли ти робиш, працюєш, а люди про це не знають, ти думають, там вони такі всі. Вони так, тому формується така зараз. Я запам'ятаю. Так, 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 тому напрямку, що я поінформував, що ціна піднялася на штрафні санкції за збиток. Є одне питання, про яке сьогодні ми працюємо і думаю, що знайдемо його вирішення. Це конфіскація засобів незаконної вибірки гравійно-піщаної зони. Сьогодні механізму, щоб конфіскувати трактор чи КАМАЗ, практично удосконалення цього механізму на прилеті вже немає. А що? Якщо... Гучні залишають і хлопці порозбігалися. Коли буде вдосконалений цей механізм, я думаю, що це, в принципі, буде дуже суттєво, можна сказати так, ударніші пояси тих, які займаються інфекційною вибраною часом. Пане Олеш, що треба? На ту сторону від Неболоківського кар'єру приїдьте сюди на Кузнець. Зліво
ще одне запитання, бо ми годину працюємо, потім вже залишилися. Ми йдемо про каменно-дробильні речі. Чи ви ж казали, що півгороду їхали? Туреччина, Австрія, Німеччина, Швейцарія. В кожному селі камінь, скала наша, може, скаже кіт. А то перед Спаскою може заборонити, чи продати, конфіскувати. Ну, дайте людям заміни тора. Є ж можливість. Робовіться на камені, робовіться, добувають. Я вух собі прикинув. А куди дійде до скал наших справжніх? Які скал дійде? У нас, ви знаєте, що в нас є і без скал. Що робити? Є що добувати і що робити. У нас є величезні запаси. Але їх треба розробляти і їх треба освоювати. А в нас ніхто не хоче капітал. Це робити, а ти ж людей карають. Вклали 18 мільйонів вже лафач. Я вам хочу сказати, що лише для підготовки сезону, бо я просто знаю добре і ці легальні кар'єри, і на Болотівській кар'єрі більше 500 тисяч гривень вкладає, щоб відкрити сезон. І десь 300 тисяч вкладає в робиці. Це не є такі, але так, вони приймають прибуток, але платить податок. Кіснецькому районі не полокується найбільші платні податки. В Вижницькому районі ІСПАС, не путати ІСПАС той, про що мова йде в прес-релізі, і з тою структурою, якою освоює лафаж. Мені також найбільші платники податки в Вижницькому районі. Тому і голова адміністрації про це каже, ви приведіть інвестора сюди, ми просто його будемо заручувати, щоб він звідси пішов платав гроші. Ми за це. Ви знаєте, що скільки об'єктів, навіть оцю косу проти зеленого гаю. Ви добре всі ці роки? Прокопка. Ну, це коса, там навіть острів. Мені розказували, що там років 30 тому навіть в свій час там кукурузу вирощують. З двох боків, а з одного берега, з боку лівого берега, зеленого гаю, берега. І з правого боку, в Верцаївському районі також. Це треба розробляти, це треба забрати. Там на 30 років роботи є. І це все легально, це все законно можна зробити. Але просто треба інвестора, який готовий прийти і вкладати туди гроші. Куди привезти, показати, які об'єкти? Ми готові. А про відкриті кришу лише один цей місписі є можливість відкрити цей гравію через відкритий спосіб. Є цілий ряд. Я знаю, що 5-6 і ми готові дати. Ситуація стало краще, коли ви стали відповідковані губернатором, ніж ми ще не стали. Ну ви вже йдете, до того йде вже. Ну я вам просто кажу одне, що для того, щоб отримати дозволи на будь-які видобутки в нас, зараз будь-який дозвіл отримати на відходи, це не до цієї теми. Ми давали підприємствам десь 600 видів дозволів. За минулий рік дали 13. Вагонам ми розвозили кожну область. Всі документи минулих років, а міністерство не знало, що з ними робити. І зараз з 1 червня вертають знову це назад. Так що? Продовж. А ми приходимо і перевіряємо, чи є дозвіл підприємства, чи немає дозвіл підприємства. Що за це, якщо немає, що не робимо? Всього 13 дозволів за рік. А ми притягнемо сюди. Це про річку маєте, так? Ні. Про дозволи це ми підійшли, дозволи про це, про відходи. Ми останнє запитання на завершення. До пана Павла Дубчука, наведіть, будь ласка, приклади, коли місцеве населення не завжди виявляється правилами щодо заборони проведення руйнуючих чи розчисних робіт на... Є такі приклади на селі? Це що ти чудей маєш на увазі? Ну чого, я не знаю, що маю на увазі. Я просто питаю, чи є такі приклади. Ані, це просто так нічого не питаю, я вже вас давно знаю. Є. Населення, яке це не робить, так? Є. Звичайно, що є. Коли ти хочеш зробити, а вони починають кричати, коли ти хочеш для них щось нормальне зробити, а починається крик горлом, розбирають кількість. А можна озвучити кількість сіл? Вони є, Борис Михайлович правильно. Що є такі? Де проводиться офіційно, руслочні роботи. І потрібні роботи. Там, в принципі, громада десь піднімається. Чому? Тому що там забороняється їх індивідуально влізати в річку і вести. Незаконно. Так, незаконно. Там не платить, там не платить. Ігор, це ваша інформація. І все-таки останнє. А скільки потрібно
відповіді, от як ви кажете, на всіх об'єктах, цілодобово. Ні, я вам дам відповідь на це питання. Що значить скільки інспекторів? Потрібні ефективні інспектори. Так. Тому що якщо відомо, що прийдуть і получиться посвідчення, і будуть. І будуть, то так у нас не пройде. Проходить 3 місяці, нам треба прозвітувати за дану роботу. Якщо немає, ми просто даємо опублікуємо засоб масової інформації, що Іван Іванович Петров, він є вже не громадський інспектор, і таке посвідчення номер, воно їх відомо. Тут там є ціла позиція. Правильно, колега розказав? Тому що дуже довго процес, поки громадські інспектори були затверджені. І саме вони, що ми повинні складати протокол. А ми вже будемо перевіряти і притягнути до відповідальності. Виносити постанову, мається вже матеріал. І останнє запитання, Людмила Чердерик, вона на колорічній темі завжди. Це вона у Дерфесі, але стежуючи екологічна інспекція разом з управлінням охорони навколишнього середовища, де беруть гравій всі наші будівництва. У нас дуже багато будівництв, у нас зараз шалено все розвивається. І Боянівка, АТП-76, там дуже багато у нас будівель, де вони беруть гравій. Звідки вони беруть? На кого? Значить, є оцей гравій, який по сьогоднішній мова, що він виводиться з речок, він в основному десь що? На індивідуальне будівництво. Про те будівництво, що сьогодні у нас є, ну, МК-76 потужні організації, які будуть, вони сьогодні ще, вони все завозять, тому що цей гравій, він для будівництва, для фундаментів, він не підходить. Твердість його зовсім не та, яка потрібна. А от, ми говоримо про те, що сухий кар'єр, який відкривається, він з перспективою для великого будівництва. Я взяв дані по цьому підприємству. Ви знаєте, вони в 2012 році, це загальна фірма, вони зробили обсяг виробництва продукції на 15-80 мільярдів євро. Що це мається на увазі? Оця фірма, яка прийшла сьогодні підрозділ, в бізнес. Я думаю, що ця фірма може зробити бізнес. Це серйозна фірма. Це прийшла та фірма, яка через, я думаю, через дуже короткий період часу взагалі поставить поклади край машина несекціональної виборки району піщаної суміші, і ті штрафи, що ми підняли, вони будуть не актуальні. І от ми, я коли зустрічався з представниками цієї фірми, ви розумієте, що громадськість, можливо, це перший крок, який тоді говорять. Громадськість разом з керівництвом цього, перше, що вони мусять зробити, це разом з нами працювати з силовими структурами, працювати в тому напрямку, щоб призупинити незаконний вирок фотографії. Вони ж розуміють, що це їхній бізнес. Тому ми, у нас є з ними домовленість. Коли вони викриють навіть більш нормальні серйозні потужності, вони змушені будуть витрачати кошти на русло регулюючі роботи не там, де вони відбувають далі, а там, де незаконний видобуток. Якщо вони будуть вкладати гроші, тих, хто туди лізе, просто потреби не буде. Вони змушені будуть вкладати кошти, які вони платять з податків, в русло регулюючі роботи. Для того, щоб позбутися конкурента свого. І вони це змушені будуть робити. Великий капіталізм. Ми акцентуємо увагу на тому, що вони вкладають 18 мільйонів. Але ми ні слова не кажемо, а що вони будуть мати взамін? Просто так бізнес свої гроші вкладати не буде. А на яких підставах? Що вони будуть за це? Угоді. Контракцію, що там написано? Що вони за це будуть? Скільки ми робимо тут газувати? Не настільки глупий, так. Що вони настільки нерозумні, що вони не розуміли, що коли вони вкладають, вони будуть мати прибуток. Це надзвичайно перспективне родовище. Більше 50 років вони за тим максимальними потужностями, які вони вийдуть через 2-3 роки, вони будуть 50 років тут мати прибуток, не маленький прибуток. Олег Григорович, скажіть, будь ласка, зачепочку, який об'єкт Коломиї використовує наш міськовський край? Хоча це питання цікавиться і Слюсар, і Ігор Богданович. Ви знаєте? Це мер Коломиї. Можна сказати, який об'єкт? То у нього спитаючи. Ні, він не знає. Він не знає. Якщо він не знає, а що то я за нього говорити. Це зачепно. Ви говорите за себе, як за реформа. Сюжет до Сен про Івано-Франківський коментарі давав про заступник прокурора по цьому питанню. Там не було про об'єкт. Тому я питала, а я не було знати. На завершення я б хотіла ще раз підчеркнути, що дуже легко було мені домовитися з паном Борисом, як з паном Ермасом, і як з Галевою, тобто питання, яке справді хвилює. До речі, Корин сказав, наші журналісти постійно моніторять, як ми, ну, це питання.